А вот ситуация с иммунизацией жителей Одесского региона за последние выходные несколько ухудшилась. В областной государственной администрации утверждают, что плохая динамика связана со всеукраинскими показателями. Для сравнения, в пятницу 27 ноября в области иммунизировали 15 605 граждан, а уже на следующий день 7730. В воскресенье 21 ноября ситуация стала еще хуже, сделано всего 6256 прививок. Первый заместитель председателя Одесской АГА отметил, что это самый низкий показатель за весь период вакцинальной кампании. За весь час вакцинальной кампании такой маленькой кількості вакцинованих у нас не было жодного разу. Але ця тенденція загальноукраїнська і потребує певного часу для того, щоб зрозуміти, що відбулося. Загалом по Україні при, скажімо так, планових показниках для створення бар'єру потрібно було близько 350 тисяч на добу, а за вчорашній день було всього 100 тисяч. Я думаю, що на протязі сьогоднішнього дня і завтра буде зрозуміло, в чому ситуація, тому що низький відсоток вакцинованих – це продовження ускладнень, продовження пандемії.